Урядом України 28 лютого 2022 року прийнято рішення, що з 1 березня поточного року громадяни України мають можливість продовжити термін дії паспорта для виїзду за кордон та вклеїти фотокартки дітей з їхніми персональними даними до паспорта батьків або законних опікунів. Наразі ми працюємо на підставі постанови 170 від 28 лютого цього року. Вона затверджена тимчасовий порядок внесення інформації до паспорта громадянина України для виїзду за кордон. Що стосується дітей віком від 0 до 18 років, ми вносимо відомості до паспорта одного з батьків. Для цього, аби фото дитини було вклеєно до паспорту батьків або опікунів, розповідає Оксана Ліщук, потрібно надати наступний пакет документів. Ця інформація буде посвідчувати їхню особу та підтверджує громадянство України. Для цього їм необхідно буде надати паспорт, в який буде вноситися відомості, свідоцтво про народження дітей, дві фотокарточки 3,5-4,5, і на місці ми оформляємо заявочку і вносимо зміни в даний паспорт. Це що стосується діточок. Продовжують дію закордонного паспорту на 5 років. Продовження терміну дії паспорта проходить теж відразу заяву, і для цього необхідно буде пред'явити паспорт громадянина України та паспорт громадянина України для виїзду за кордон. Термін дії продовжується на 5 років з дня закінчення паспорта. Не від дня звернення особи, а від дня закінчення. Я вам просто наголошую про те, що якщо є діючий паспорт, наприклад, він закінчується у вас 22 березня, це так орієнтовно, ми маємо право продовжувати даний паспорт тільки 22 березня поточного року. І з подальшим на 5 років. Варто наголосити, що продовження дії паспорта громадянина України для виїзду за кордон буде дійсний до часу закінчення воєнних дій, після чого документ потрібно буде оновити. Даний термін буде дійсний до того, як ми будемо вносити зміни. Якщо внесено зміни образно до 16-го року, значить він і буде діючий. Ці всі зміни будуть діяти до військового часу, прийом і видача закордонних паспортів теж буде здійснюватися верифікація документів після закінчення військових дій у нас і протягом одного року. Тож, аби продовжити дію закордонного паспорту, вам необхідно пройти до відділу міграційної служби, незалежно від місця проживання чи реєстрації, та заповнити відповідну заяву. Після чого дію вашого паспорту буде продовжено. Дана послуга є безкоштовною. Ці послуги в нас безкоштовні, я забула наголосити. Це все в нас безкоштовне, ніяких вам не треба наплатити адміністративних послуг. Ви заповняєте заяву і 10-15 хвилин, що займає для внесення змін, це вручну в нас вноситься, і відразу отримує людина в нас дану послугу. Зараз людина має право звернутися в будь-який діючий територіальний підрозділ Державної міграційної служби для продовження. Вона звертається і відразу надається дана адміністративна послуга. Від початку дії постанови до Мукачівського районного відділу міграційної служби звернулося вже 30 осіб. Зараз у нас вже протягом цього періоду образно було вже 30 людей, якими продовжили паспорт громадянина України для виїзду за кордон, та 30 осіб, яким внесли в паспорта діточок. Ну, я думаю, що другі підрозділи в такому ж режимі теж працюють, тобто є наплив невеликий, але він є. Варто нагадати, відповідну постанову прийнято Кабінетом міністрів України у зв'язку з воєнною агресією Російської Федерації та введенням воєнного стану на всій території України.